простягнутою рукою. Хто ж насправді жебракує в Ужгороді та чи дійсно потребує милостині, про яку просить? За кар'єрою на ярмарок. В Ужгороді розповіли, кого насправді потребують закарпатські роботодавці. Частина забутої історії. На Перечинщині може з'явитись нова культурна пам'ятка. Такими будуть новини сьогодні. Вітаю в нашій студії. За мить про все розкажемо в деталях. У Мексиці 4 житлові будинки провалилися у будівельний котлован, призначений для нового торгового центру. Інцидент стався у місті Монтерей. В одній із зруйнованих будівель проживали чоловік з дружиною та троє дітей. Внаслідок руйнування загинув 76-річний чоловік, постраждала також його дружина. Дітей під час аварії вдома не було. В іншому ж будинку постраждала 47-річна хатня робітниця. Повідомляється, що будинки падали на підземну автостоянку з висоти 30 метрів. Влада наполягає на тому, що ці будинки розселили кілька тижнів тому, і чому там опинилися люди – незрозуміло. На місці події триває рятувальна операція, адже падіння призвело до витоку газу і води. Професійний бізнес чи запорука долі. Ужгород з кожним днем перетворюється на центр прохачів. Працівники соцзахисту, вивчивши проблему жебракування, встановили, що в місті жебракують мешканці Перечинського та Великоберезнянського районів. Їх щоранку організовано звозять в Ужгород на 4-5 мікроавтобусах. Чи дійсно всі ті, хто йде до нас із простягнутою рукою, потребують допомоги, з'ясувала моя колега. Кульгаві солдати, побожні бабусі та боязкі чоловіки. Сьогодні часто ми допомагаємо тим, хто просить милостиню чи не в кожному населеному пункті Закарпаття. Ужгород не виняток. Тут так звані жебраки працюють всюди. Біля церкви, магазинів та кав'ярень, на автостанціях і просто на вулиці. Складається враження, що жебрацтво стало своєрідною чумою 21-го століття. Однак, чи знаєте ви, куди потрапляють гроші, які ви даєте на милостиню? Зовсім нещодавно в мережі з'явилось відео, де жінка відбирає кошти у сліпого жебрака. Просто на очах у людей Ромка чистить сліпого та безногого чоловіка, риючись у нього в кишенях, який в свою чергу не перешкоджає жінці в скоєному та не кличе на поміч. Ось так от люди дають гроші у цьому. А такі от приходять, забирають всю касу. Що робіть собі виводи. Про закарпатських жебраків знають уже навіть у Києві. Одну з них називають закарпатською мільйонеркою. Її місце прямісінько в центрі столиці. Поряд із входом у метро. Нібито паралізована жінка, яка просить милостиню біля станції Хрещатик. Насправді ж здорова та, за словами місцевих, навіть володарка триповерхового будинку на Закарпатті. В Ужгороді ж від професійного бізнесу найбільше постраждав пішохідний міст, де замість закоханих щодня розгулюють безхатьки та жебраки. Романтична родзинка Ужгорода. Города – пішохідний міст, який ще називають мостом кохання, вже давно втратив свій статус. Замків, залишених закоханими, тут удосталь. Проте все піднесення перекреслюють сірі будні, які панують тут чи не щодня. Тих, хто перетворив прохання про допомогу в постійне джерело доходу, хоч греблю гати. На вулицях та біля вокзалів шантаж на біді – популярна тенденція сьогодні. Відомо, що серед жебраків існує навіть своєрідна мафія – поділ території і виручки. Так, працівники соцзахисту Ужгорода виявили, що жебраків кожного ранку групами звозять із сіл області, аби збирати з них гроші. Ми бачимо, що це… Хтось це організовано привозить цих людей для того, щоб вони жебракували, вечором їх забирають, і це в них, як можна сказати, така постійна робота. Жебраки – чудові психологи. Вони знають, коли, кому і як сказати, аби викликати жалість. Ужгородці до цього настільки звикли, що доля тих, хто опинився на межі, перестала цікавити людей. Вони вже давно не вірять у бізнес на милосерді і кажуть, що справжніх жебраків у біді – одиниці. Кошмар, я не вірю йому. У мене є один жебрак, якому я весь час подаю, але він тихенько, скромно сидить, і я знаю, що дійсно там проблема. Оцим і портять картину міста, хай приберуть їх. Я бачу, сидить тут, а потім йде до філармонії, там ховається, переодягається, вже нога появляється в ноги, якої не було і так далі. 50 на 50. Тому що мені попадались такі, що реально не мали що їсти. А є такі, що тут жебрачить, а там ходить по ресторанах. Жебрацтво в Україні не заборонено законом, тому не вважається злочином. А до відповідальності притягують тільки тих, хто примушує інших займатися такою діяльністю. У Кримінальному кодексі є кілька статей, які передбачають і кримінальну, і адміністративну відповідальність дорослих за втягнення малолітніх дітей у жебракування. Якщо в особи
будь-якої незаконним шляхом виманили гроші. Тобто людина віддала свої кошти комусь і впевнена, що вони не дійшли до того призначення, на яке вона розраховувала. Така людина може звернутися до поліції із заявою. В такому випадку розпочинається кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Якщо мова йде про організовану групу осіб, яка залучає дітей до жебракування, то покарання може бути аж до 10 років позбавлення волі. Ніхто не засуджує добросовісних прохачів. У нас вони поза законом. Тим більше, що просити чи працювати – добровільний вибір кожної людини. Однак, чи дійсно всі ті, хто йде до нас із простягнутою рукою, потребують допомоги, просто так не дізнаєшся. Зупинити оманливе жебрацтво нелегко. Тут протидіяти може хіба що прийнятий відповідний законопроект, якого наразі в Україні, на жаль, немає. Масові затримання молодиків, які ухиляються від повісток, показали нереформованість українських військкоматів. А от в Закарпатській ОДА із журналістами зустрівся заступник обласного військового комісара, який розповів про результати цьогорічного призову в області краю та відзначив, що наймасштабнішою проблемою є ухилення від повісток та масова міграція юнаків за кордон. Нагадаємо, що цьогоріч в Україні на строкову службу закликали 10,5 тисяч осіб, а Закарпаття зайняло найменшу кількість серед областей країни у кількості призовів. Наразі ж, схоже, слід чекати на реформу військкоматів. У зв'язку з тим, що ці заходи дають мізерний результат, вони майже наближені буквально до декілька відсотків, навіть немає їх і 10, приходиться проводити повторне оповіщення. У разі повторної неявки проводяться заходи розшуку. Але хотів би зазначити той факт, що в законі про військовий обов'язок військову службу є прописана пряма норма, що юнаки, які підлягають черговому призову після опублікування указу президента, і якщо вони не отримали повістку, зобов'язані на протязі 10 днів з'явитися у військовий комісаріат самостійно. Із-за цього проводилися такі заходи, як в Києві, які були висловлені у Львові. Заходи розшуку проводяться по всій Україні, в тому числі в Закарпатській області. Ну, в розважальних закладах ми таки не проводили таких заходів, але, можливо, було і необхідно. Тобто це все було спричинено тим, що ті особи, які повинні з'явитися, вони не з'являються і вимушені військові комісаріати, залучені Національної поліції, проводити заходи розшуку. Шанс перемогти корупцію, заборонити офшори. Таку заяву зробив народний депутат України і лідер партії «За життя» Вадим Рабінович. За словами парламентаря, антикорупційні органи в Україні є в чистому вигляді бізнес-структурами. Вони або покривають діяння корупціонерів і олігархів, або ж за відступні дають їм можливість текти за кордон. Депутат зазначив, що в Україні декларативну війну з корупцією ведуть вже багато років. Проте, щоб ефективно боротися з цим явищем, треба розуміти його походження. Так, на думку Вадима Рабіновича, 99% випадків хабарництва – це відкати, що приходять через офшорні компанії. Тож, якщо заборонити держорганам мати справу з ними, такий крок може на 90% викоренити корупцію. Механізм корупції наступний. Перше. 99% української корупції – це відкати через офшорні компанії. Я вже розказував, до смішного доходить. Я смотрел Кривой Рог и Винница, два города. А еще в Харькове это Шепетовка какая-то. Не какая-то, а хороший город. Так все эти города, строительство дорог, победила компания там Люксембург. Строительство дороги там между Сумами и чем-то. Победила Кипр компания. Ну люди, ну мы что, в сумасшедшем доме находимся. Поэтому я предложил простой рецепт. Не надо нам миллиарды тратить. Давайте запретим государству Украина. Государство работает с офшорными компаниями. За один день мы получим абсолютную, ну, на 90% уже победу над коррупцией, потому что дальше уже сложнее. Поки центральні дороги області повільно та все ж ремонтують, бічні та віддалені від головних шляхів залишаються у жалюгідному стані. Одна з таких – на межі Берегівського та Виноградівського районів, між селами Оросієво та Пушкіно. Бездоріжжя тут сягає свого апогею. Полотно наче після бомбардувань, а вибоїни такі, що оминаючи одну, водії потрапляють в іншу, ще більшу. Керманичі воліють об'їздити цю ділянку дороги, проте не всім це вдається, адже іншої дороги просто нема. Як? Взагалі нема дороги.
За кар'єрою на ярмарок вже вкотре на території Ужгородського районного центру зайнятості роботодавці і соціальні партнери центру презентували себе та свої фірми, аби молоді та перспективні дізнались більше про діючі вакансії, тенденції на ринку праці та підвищення кваліфікації. Кого ж наразі найбільше потребує закарпатський ринок праці та на яку заробітну плату можуть розраховувати працівники без жодного досвіду роботи – далі у сюжеті. 14 підприємців та нові перспективи. Для безробітних восени традиційно починається пошуковий сезон роботи. Ну а знайти бажану і на будь-який смак, як завжди, допомагає ярмарок кар'єри. Цього разу його провели в Ужгородському районному центрі зайнятості. Тут можна не тільки знайти роботу, тут можна знайти свою майбутню професію, нову спеціальність, познайомившись із представниками навчальних закладів, подивитися, кого вони випускають. Для майбутніх учених, медиків і дизайнерів із різних вишів захід неабиякий спосіб знайти те, що дійсно до душі. Сюди завітали й ті, хто вже знайшов свою улюблену професію та з радістю продемонстрував плоди своєї праці. Студентки кравчині з Ужгородського професійно-технічного училища, наприклад, навіть влаштували осінній показ мод. Ми створили ці плащі. Ми їх продемонстрували у нас в закладі, всім дуже сподобалося, навіть інколи хотіли замовити в заході від цієї професії. Я ніколи не думала, що я стану аж на такій висоті, що я досягну таких висот. Важливу роль відіграє аналіз вакансій, які найбільш актуальні на ринку праці області сьогодні. Так, один із найпопулярніших презентаційних стендів представила прикордонна служба, представники якої запрошували на роботу не лише юнаків, а й дівчат. Це є чудова альтернатива проходженню строкової служби в Збройних силах України. По-друге, гідне грошове забезпечення, забезпечення всіма по всім видам – і грошове, і речове, безкоштовне харчування, оплата за піднайом житла. Дуже багато звернень є до нас щодо прийняття на військову службу, причому як юнаків, так і дівчат, які також дуже цікавляться нашою службою. Роботу через центр зайнятості сьогодні на Закарпатті шукає більше 6 тисяч осіб. І хоча кількість вільних вакансій значно менша, той, хто активно шукає роботу, її обов'язково знайде. Тут є навчальні заклади і школи, які теж показують, кого їм сьогодні потрібно готувати. Тобто сьогодні на цьому заході будуть представлені ті, які вчать, які дають роботу і які шукають роботу. Проте багато й тих, хто в пошуках роботи своєї мрії їде за кордон. Переїхати до іншої країни – це авантюра, нові можливості і достойний заробіток. Зважаючи на сумну, а головне – масову тенденцію таких пошуків, все більше українців звикають до нового життя за межами країни. Завдяки таким ярмаркам ми все-таки зацікавимо молодь залишатися в Україні, розвиватися, розвивати нашу економіку. Думаємо, що наша молодь патріотично налаштована і не всі думають, що в Європі краще, ніж в Україні. Знайти роботу насправді не так вже й важко. Головне – оволодіти тими професіями, які допоможуть вам відкрити власну справу, аби не виникало думки їхати працювати за кордон. Історична пам'ятка, про яку ніхто не здогадується. На Перечинщині місце, яке стоїть століттями, занепадає та навіть може піти на метал, якщо обласний автодор не передасть пам'ятку на баланс місцевого самоврядування. Спроєктований за аналогічною концепцією Ейфелевої вежі, він пережив дві світові війни, сусідствував із концтабором та вистояв, коли його намагались підірвати. Історія, яку ви точно ще не чули, та об'єкт, на який не звертали уваги. Далі у сюжеті. Їдучи по звичайному індустріальному мосту на виїзді з Перечина, ми навіть не здогадувались, який скарб знаходиться за кілька десятків метрів від нас. Старий і ржавий міст не одразу привернув увагу, проте його історія змусила подивитись на майже тисячолітню переправу під зовсім іншим кутом. Неозброєним оком всю цінність цієї споруди побачити важко. Проте тільки замисляться, цей міст був побудований на початку 900-х років угорськими проєктантами за мотивами Ейфелевої вежі, тобто на заклепках. Він пережив Другу світову війну, а можливо навіть і першу. Його підривали, хотіли зрізати на метал, проте він і досі тут, як частина великої історії краю. Насправді ж конструкція майже унікальна, хоч і має два мости-побратими. Один у 1800-х роках був побудований в Ужгороді, проте повністю зруйнований під час Другої світової. А другий і досі стоїть у словацькому місті Гуменне. Там його відреставрували та перетворили на повноцінну історичну родзинку. Ідентичний міст, там знайшли на самому мості табличку металеву, яка говорить, що він побудований у 900-му році, і побудували його за проєктом угорських проєктантів.
Тому цікаво нам стало наша історія нашого моста. Ми зараз ведемо пошуки у архівах, зокрема у Берегові, і хочемо його перетворити на якусь таку цікавинку історично-культурної пам'яті Перечинщини. Колись біля Перечинського мосту був концтабір, тож тут і досі знаходять артефакти та навіть братські могили часів Другої світової. Зараз же на цьому місці традиційно зустрічають схід сонця випускники, фотографують весілля, а в майбутньому планують перетворити його на невеличкий культурний осередок та платформу для творчості місцевих ковалів. Є задум провести на цьому мості фестиваль ковалів з виставкою. Ну, але перед цим цей міст треба довести до стану, коли він буде безпечним для людей, і тоді можна це провести. Но найбільше бажання є, щоб нам цей міст передали у власність громади, тому що ми могли виділяти кошти на його реконструкцію і реставрацію. Обласний автодор хоч і впирається, проте вирішальне слово тут за головою Закарпатської ОДА, який зазвичай підтримує будь-які починання в галузі туризму і не лише. Тож сподіваємось, незабаром мапу історичних пам'яток Закарпаття поповнить ще один об'єкт, який точно заслуговує на увагу та зацікавлених відвідувачів. Ну і, звичайно, наша традиційна рубрика хороших новин. Що зігріло душу, змусило посміхнутися та чи вплинула на настрій краян Чорна п'ятниця, дізнаєтесь далі. Життя – це праздник. Ось. Саме головне – це здоров'я. Тобто я поправила своє здоров'я, цікавий бізнес новий. Чого всім бажаю? Сьогодні знижки гарні, да? Придбайте гарні собі якісні речі з вигодою для сім'ї. І будьте всі здорові. Каву випила, капучино випила, з'їла пірожко. Вчора був день народження. Кожен день щось хороше є, в сім'ї відбувається щось приємне. Доня радує хорошими оцінками. На роботі все в порядку, все добре. У нас народилась дитиночка. Ще що, строїмося потихеньку. Моя дитина почала ходити. Дві неділі назад зробили, 3 кроки, потім більше і вже почав ходити. О, це не передати такі відчуття. Ми відкрили молодіжний центр простір, де молоді люди можуть збиратися, реалізовувати свої проекти. І це з початку року була моя мрія і мрія багатьох молодих людей. Вчора дитину повели на гімнастику. Дякую за увагу та довіру. Залишайтесь на нашому телеканалі, щоб знати більше, і обов'язково відвідуйте нас у соцмережах. Гарних вам вихідних і до зустрічі!